Іван Семенович, привіт. Доброго дня. Зустрічаємось у затишному кафе «Італіамо» з чудовим інтер'єром, музикою, смачною кавою. Ну, але з 15 травня цього року ти вже такий VIP-безробітний. Це був твій останній робочий день на посаді заступника голови облдержадміністрації. Ну, а сьогодні от пройшов час, і ти так збоку спостерігаєш за всіма подіями, що відбуваються. І от хочеться от почути такий відсторонений погляд, тому що знаючи кухню влади, процеси, які, може, невідомі там неіскушеним, так би мовити, глядачам, от можна багато про що зараз от говорити з іншого такого боку, да? От інша така правда, да? От цікаво дізнатись, наприклад, твій погляд про наймасштабнішу подію цього року. Це от проєкт «Велике будівництво». Ну, можна навіть почати, мабуть, з Клементова, де 4 серпня відкрили міст, його будували 4 роки, але тим не менше от його як поставили як ключовий об'єкт в програмі «За президента «Велике будівництво». Звичайно, але тут правду, як кажуть, треба шукати посередині. Я хочу сказати про те, ну, по-перше, 4 роки будувалося. По-друге, це не якийсь там, ну, він був плановий об'єкт, і це був об'єкт незавершеного будівництва. Тому в цьому році зрозуміли, що його потрібно було завершати. Але цікаво, якщо це називають великим будівництвом, фінансується за рахунок коштів громади. Тому що це якраз і дорожній фонд Сумської області фінансував. Так, це субвенція з державного бюджету, але тим не менше. Велике будівництво раніше називалися ті кошти, які урядом були передбачені на будівництво доріг. Тому тут такий невеличкий обман, але тим не менше. Я хочу трошки сказати, нас дурять, так? Звичайно. Ну і не дивно, бо у багатьох районах, там, де здійснюється поточний, середньопоточний ремонт доріг, їх також називають великим будівництвом. Звичайно, мені здається, через те, що їм немає що просто що показати. На жаль, прості речі, елементарні сьогодні. Через там елементи шоу, якими дуже непогано володіє нинішня влада, от якраз так вони намагаються впливати на свідомість і показувати, що це дійсно грандіозне якесь будівництво. Те, що в будь-якій державі в нас також не виток, є просто нормальним робочим процесом. Тому цей міст також так, він потрібний. До речі, це державного значення дорога. Відповідно, там є достатньо серйозний потік автотранспорту в один і інший бік. Тому, ну, безумовно, його треба було робити. Нормальний процес, звичайний. Знову ж таки, запланований ще й навіть попередньої влади. Ну, ти дуже добре знаєш, ти курував це будівництво, спостерігав за всіма цими процесами. От на вигляд міст дуже класний, а по якості? Тут, знаєте, питання в чому. Я чув багато критики з приводу того, що дуже довго будується. Наші будівельники, технології пояснюють, що… А чого, до речі, так довго? Ну, така технологія у нас, вона затверджена. Тобто є державні будівельні норми України, і вони передбачають саме таку технологію. Потрібно витримати, щоб він був достатньо потужний, щоб не було там ризиків його там руйнації. І третій, він йому гарантію дають до 50 років. Тому отакий час тривалий для того, щоб намивали відповідно там сваї і все інше. Це процес такий. На жаль, у нас інших немає. Я бачив також технології, як роблять в Китаї там в інших країнах. У нас державні будівельні норми поки що такі. Тому поки що відштовхуються з таких моментів. Звичайно, є гарантія, і тому тут вже буде питання до тих, хто буде. Може, технології радянські, але міцні, да? Ну, де-факто так воно є. Ну, а от ми сидимо за кілька метрів буквально від проїжджої частини вулиці Харківської. Це теж об'єкт під велике будівництво. Тиждень була перекрита вулиця, да, от асфальт поклали, все. Багато дуже народних депутатів, міський голова, голова обласної державної адміністрації приходили інспектувати хід робіт. Ну, це також такий піар-хід. Взагалі, як можуть посадовці інспектувати? Вони ж не фахівці в дорожній, наприклад, галузі. Як вони можуть знати, що асфальт покладений так чи не так? Я почав би з того, що це також кошти дорожнього фонду Сумської області, як не дивно. Тобто це не є велике будівництво в тому вигляді, про який заявляв президент, там, уряд і так далі. Це, знову ж таки, гроші того дорожнього фонду Сумської області. Це сукупні кошти, які йшли там від реалізації пального, які збиралися відповідно. І тому казати про велике будівництво, це нормальне муніципальне будівництво, це робота громади і все. Що стосується інспектування, ну, давайте скажемо, почнемо з народних депутатів. Немає такої функції в народного депутата здійснювати інспектування. Їхня робота – законотворчість. Можливо, якийсь лобізм на рівні Верховної Ради. Але те, що вони зараз тут фотографуються, показують себе на фоні там працівників, ну, це як мінімум смішно. Давайте пригадаємо фаховий рівень тих депутатів, там вчитель молодших класів, тамада на весіллях і так далі. Він розбирається в дорожньому будівництві. Це смішно. І, по-друге, це не солідно. Не повинен депутат займатися такою роботою. Є такий неписаний закон філософський – стримання противаг.
В нашій державі є законодавча, виконавча і судова гілка влади. І вона не повинна перетинатися одна гілка в іншу. У нас зараз законодавці намагаються йти в виконавчу владу для чогось. При тому, а, не мають відповідного фаху, б, не мають на це повноважень. А від того, що він сфотографується, якість дороги не збільшиться, не зміниться ні в гіршу, ні в кращу сторону, де-факто. Тому оце все, очевидно, що це вплив на виборця, маніпуляція і так далі, і так далі. Депутат не може бути виконавцем. Хай тоді складає мандат, бере лопату і будує дороги, будь ласка. Ну, тобто, тут зрозуміло. Друга ситуація, чи має можливість голова адміністрації чи міський голова, дуже великі сумніви, що вони мають відповідний фах. Більше того, я достеменно знаю, що їх цьому не навчали, і тому контролювати хід робіт зобов'язані відповідні служби. Вони є в нашій державі. Це і силові структури, це і підрозділи виконавчої влади. Наприклад, департамент інфраструктури має своїх фахівців, які бачать якість доріг, які будуть контролювати його після того, після введення в експлуатацію. Тому ну, це просто гра. Сьогодні, бачите, в політиці ну, дуже популярним є там шоу, елементи, де показати, що от які вони чарівники, з чогось роблять щось. Насправді, знову ж таки, це не така вже архівелика подія для того, щоб там натовпами чиновників ходити вслід за цими роботягами і заважати їм працювати. Але маємо те, що маємо. Ну, а це правда, що в державі був створений фонд для боротьби з коронавірусом, а потім частину цих коштів зняли і передали саме на будівництво доріг. Причому всі ці роботи проводяться без тендерів. І, звісно ж, і ми бачимо, що сьогодні наростає захворюваність в державі, а грошей фактично немає. Тобто, ну, це правильно було? Ну, тут, знаєте, є така політична гра. Насправді, коли формували фонд боротьби з коронавірусом, зрозуміло, що це потрібно. Це, власне, питання безпеки держави, здоров'я нації, і тому проголосували. Далі з цього ж фонду знімаються кошти, бо порядок використання їх простий. Угу. От, але давайте скажемо про те, що з тих 35 мільярдів нуль поки що в Сумщині припало. От тут потрібна робота народних депутатів, голови адміністрації, прямий лобізм. Дайте нам, у нас є дуже багато доріг, які є там майже більшість в незадовільному стані або в поганому стані. Тому оцей лобізм був би, звичайно ж, доречним. А так, ну поки що, ну я скажу більше, що власне це не дуже гуманно по відношенню до наших громадян. Це одна сторона, бо власне знімати кошти з охорони здоров'я в нашій ситуації це ну не дуже правильно. І при тому, що лікарям же ж так і не платять за звичайно, те, що вони. Але і інше запитання є. Хто планував використання цих коштів? Якщо це понад норму, понад потребу 35 мільярдів, то напевно ті чиновники як мінімум є непрофесійними, не фаховими. Якщо це свідомо робилося. Запитання до тих, хто це робить. Тобто це маніпуляція, спроба обійти законодавство. До доброго воно не доведе, бо це і цінова політика буде, і якість, і все інше, і третє, десяте. Тому, звичайно, так грати не можна, якщо говорити так образно. Ну от ми заговорили про, власне, професійність чиновників, да? Ну, може, вони гарні чиновники, але фахівці, може, в якихось інших сферах не дуже. Але от люди, які прийшли в Верховну Раду, ми цілий рік бачили їхні, як модно зараз казати, зашквари. Вони чудили, як могли, де тільки могли. Да? Але от професійність законів, да, оцей турборежим, і потім ці закони, ну, навіть беремо виборчий кодекс, да, і сам Разумков визнає сьогодні, що він дуже складний, він дуже заполітизований, він дуже там з проблемами, його постійно доробляють, мільйони там поправок різних. Взагалі от якість нашої влади, яка вона сьогодні, і де брати кадри дійсно професійні, тому що ми бачимо, як тільки вибори, як тільки міняється влада в країні, так зразу йде люстрація. Ви працювали при цій владі, ви не потрібні, хоч навіть ти там будеш з сімі п'ядей во лбу. Ну, це проблема не одного року, звичайно. Ну, це але, давно, це у нас але тенденція така в державі. Що тут зараз у нас, наприклад, мені здається, такої низької якості кадрової, як зараз, от я дійсно на своїй пам'яті не бачив. Візьмемо, наприклад, цих голів районних державних адміністрацій. Ну, це просто жах. Да, безробітний вчитель, сторож, фізкультури і так далі. Ну, продавець молока там і так далі. Це гарні. Чогось ми знівелювали професію державного службовця. Якщо ми йдемо у лікарню, нам цікаво, щоб був лікар професійний з досвідом. Була ж така, ну мені здається, навіть така акція була. Да? Якщо ти державний службовець, ти апріорі вже хабарник, там я не знаю, хтось іще. Це ж комусь вигідно. Да, тим це було вже чиновникам вигідно. Вищого рівня. Але сьогодні я ще раз хочу сказати, йдеш у лікарню, шукаєш лікаря з досвідом, їдеш у маршрутці, звертаєш на увагу, чи є в нього права, скільки років він там їздив, досвід і все. А в державну службу, будь ласка, там вона без проблем.
А тоді ми чекаємо якісь висновки. Звичайно, що цього не буде. Ну кому цікаво було б летіти в літаку, знаючи, що він перший пілот вперше сів, він молодий, це модно. Причому вже скажуть, що будуть у нас всі нові пілоти. Давайте проведемо акцію. Лікарі будуть тільки ті, які закінчили зараз, або навіть без освіти. Чому б ні? Зараз це модно, соціальні ліфти. Тому оце нівелювання інституту державної служби. Ну, як раніше, як би не було, був кадровий резерв. До 3 років потрібно пропрацювати. Якщо ти далі бачиш себе в системі влади, чи це самоврядування місцеве, чи виконавча влада, ти повинен підвищити кваліфікацію. Для цього в державі є такі інституції, як Національна академія державного управління при президенті України. Раніше називалася вищою партійною школою. Там тебе вже формують як чиновника категорії Б або категорії А. І після того ти тільки маєш можливості. Тобто досвід, стаж і якісь емпіричні моменти, тобто знання отримуєш у відповідних закладах. Сьогодні цього немає. І тому, ну, я розумію, тут голова адміністрації, який прийшов, сів у крісло, він нічого не розбирається. Ні в бюджетуванні, ні в контролю, ні в забезпеченні. Так, ти вже делегованих повноважень, які ти контролюєш, ну, на містах, села, селища і міста. Цього вони не знають, не вміють. Ну, про яку роботу? До речі, оцінку нашому керману, що дав президент Догана, це, ну, на моїй пам'яті також ще не було, от коли президент оголошує Догану голові адміністрації за неякісну кадрову роботу. Ну, це не тільки жовта карточка, це, напевно, вже, ну, це крик душі, якщо хоче. Ну, претензії були і до харківського голови облдержадміністрації, і не пам'ятаю ще до кого. Але розумієте, коли, ну, коли такі от кричущі факти, от, наприклад, мене дивує, що директором департаменту капітального будівництва є жінка, яка нуль стажу має роботи в органах виконавчої влади, а це державний службовець категорії Б. Вона не має фаху, відповідно, вчитель фізкультури і будівництва, ну це просто небо і земля, при всій повазі. Вчитель фізкультури і будівництва, так, да, це круто. І як вона може здійснювати велике будівництво, контролювати? Це соціальний ліфт. Звичайно. А тут тобі державні будівельні норми, якими вона, звичайно, не володіє, як би не хотіла. Для цього треба відповідну освіту, досвід і таке інше. Другий момент. Раніше на таку категорію брали людей, які мають мінімум 5 років. Стажу, з них мінімум 3 роки на керівних посадах. І це нормально, бо це досвід, це фах, це вже людина себе може показати. Зараз вона працює. Більше того, знову ж таки, кадрова робота, за наявною мене інформацією, на День будівельника ця людина отримала грамоту голови обласної адміністрації. Знову ж таки, є положення про порядок нагородження чи відзнаки грамотою голови обласної адміністрації, де чітко прописано, людина мінімум 3 роки працює в цій сфері за фахом. Людина працює менше 2 місяців. За що давати грамоту і як? По-перше, це порушення постанови Кабміна, порушення положення про порядок відзначення. Ну і третє, за що? Кумівство, сватовство, мабуть, це повертається. Тому, ну, непрофесійність, низький рівень, ну, це очевидно все. Ну, а от якщо взяти, от ми вже говорили про роль депутатів, да? От сьогодні у нас 7, якщо я не помиляюсь, депутатів від Сумщини працює у Верховній Раді. От яким чином, от правильно, вони повинні займатися законотворчою роботою, але от ще в минулі періоди говорили, що у нас ДФРР – це як така копілочка депутатська, звідки він бере гроші, щоб потім себе пропіарити. От, власне, як, чи можна от збоку подивитись, наскільки якісно зараз працюють наші обранці від Сумщини у Верховній Раді? Це ДФРР – це трошечки інша копілочка, в них є субвенція соціально-економічного розвитку. Це так звана політична субвенція, коли депутат для вирішення, ну, от, да, питань на своєму окрузі отримує. От сьогодні вони отримали по 10 мільйонів мажоритарники, але це крапля в морі, розумієте? Це перше, і друге – це політична субвенція. Що стосується ДФРР, ну, цей фонд існує вже роками, я не знаю, років з 10 як мінімум. І є чітке положення про порядок його формування. Кожного року Кабінет міністрів виписує умови, тому там чітко прописано, що це об'єкти від 5 мільйонів і вище. Тобто це такі об'єкти, які будуть впливати в майбутньому на соціально-економічний розвиток. До речі, знову ж таки, наші кошти ДФРР у великому в ініціативах так званих президента 5-5-5. 5 шкіл, 5 садочків, 5 спортивних майданчиків. Угу. Так ось з цих 15 об'єктів 11 було в минулому році заплановано просто як об'єкти, які в ДФРР. Як то кажуть, ну, да, на лісу, школа в Краснопіллі. Підміна понять просто, розумієте, коли воно і так будується, і да, мусить будуватися. Бо коли об'єкт розпочати, деякі школи третій рік будуються, бо там обсяги 30 мільйонів, 25, капітальне будівництво. Так, наприклад, нова українська школа, тепер спроможна школа. Те саме, розумієте, робота і так би велася, але назвали по-другому, і це обов'язкова ініціатива президента. Ну і знову ж таки, яке відношення президент до цього має, бо насправді будівництво, розвиток – це більше прерогатива Кабінету міністрів.
президент та інші напрямки. Це ну, і зовнішня політика, безпека і так далі. А тут ну, з усього ліплять якийсь позитив. Знову ж таки, шоу. Прийшли люди, які вміють впливати на свідомість ну, через будь-що, що тільки можливо. Ну, народу подобається, да? От ми ж завжди говоримо, що всі 30 років ми не позбулися цього патерналізму, що держава повинна людям, хтось іще повинен людям щось зробити, там, дати, забезпечити і так далі. І от ми підходимо зараз до місцевих виборів, от ми вже трошки там згадали про виборчий кодекс. Наскільки він там складний, от якщо поговорити, от дійсно, навіщо нам всі міські ради, селищні, сільські, там ради в ОТГ, навіщо нам всі вони партійні? І от якщо вже продовжити цю тему, от зараз купа народу йде, скажімо, там в списках різних партій в ці місцеві ради, от на кого поставлять люди? Що треба знати, щоб вибрати депутата, який не буде просто там, от, да, вирішувати свої бізнесові проблеми в Раді, а буде працювати дійсно на свого виборця. Я дуже щиро сподіваюся на те, що люди вже наїлися цієї реклами дешевої, популістичної, і зрозуміють, що треба обирати якісного депутата. І тут прапор абсолютно не важливий. Треба дивитися біографію, можливості людини, чи вміє він просто бути депутатом. У нас, до речі, і в обласній раді, і в Верховній Раді є депутати, які протягом року відсотків 2 із матеріалів, які вони голосують, читають. Просто натискають кнопку там зелену, червону і так далі. Насправді, якщо ти йдеш у самоврядування, повинен розуміти, що від тебе залежить майбутнє твоєї сім'ї, твого двора, твоїх родичів, близьких, твого міста, села. Подивитись в очі твоїм сусідам. Але тут треба розумітися на програмах, в першу чергу на бюджетній програмі. Розвиток без стратегії не буває. А на жаль, у нашій державі сьогодні от ніхто не знає, немає програми діяльності уряду. Куди ми рухаємося, як, швидко, повільно, в тих темпах, які потрібні. Ми не знаємо. Це зручно для влади, бо тоді до них не можна апелювати. Ти встиг зробити, не встиг. А я не знаю, а що ти зробиш? Я не знаю. От програма діяльності області, її немає. План соціально-економічного розвитку, хто його формує, хто його контролює, немає. Чого? Бо це вигідно владі. Влада неспроможна, влада слабка, влада непрофесійна, на жаль, але це факт. І тому я б не дивився на прапори, знову ж таки, оці всі популістичні лозунги, давайте обирати, щоб тільки нові обличчя. Великі ризики, чи це нове обличчя буде якісно працювати на свою громаду, великі сумніви. Чи воно замотивоване належним чином, це обличчя, і чи буде від нього тільки той толк, що він там триматиме прапори своєї партії, свого вождя в Києві. Дуже сподіваюся, що принаймні при виборі міських голів люди будуть керуватися іншими принципами. Це повинен бути господарник, максимально без політики, бо там, де політика, там компромісів, дуже, на жаль, дуже буде багато і дуже не на користь громади. Тому я б орієнтувався таки на тих людей, які вміють працювати і хочуть, і будуть працювати. Я пригадую, це слухаючи про кого люди обиратимуть на міських голів, я пригадую той анекдот, який, здається, був реальністю. Давайте голосувати, він же наш, він так танцював на весіллі, що штани порвав. Ну, реально, буває і таке. Ну, звичайно, тому тут велике перестарога, але тим не менше треба. І знаєте, коли от мене дивують, в лапках професійність, от народний депутат, один із наших Сумщини, який написав пост, сфотографувався на мосту і написав, неважливо, хто розпочинав, важливо, хто відкриває це будинок. Ну, це не те, що ненормально, нереально. Не може бути кінця без початку. Це проста філософська істина. І, ну, і друге, неважливо, хто перерізає стрічку, важливо, що це дасть якийсь там поштовх економіці, якимось там зручностям додасть нашій громаді. Тому я всіх закликаю, наскільки можу, що дивіться, будь ласка, на людей перед тим, як голосувати. Як раніше казали, голосуйте серцем, ні, голосуйте розумом, тільки розумом, інакше розвитку не буде. Угу. Ну, я не знаю, чи варто зачіпати таку тему. От сьогодні ми нібито маємо в 2021 році вже повністю мати громади на всій території України, крім окупованих там територій. Як там буде складатись, невідомо. Зараз дискусії йдуть, чи взагалі там в тих областях проводити вибори навіть на тих територіях, які нам належать. Да? Але от громади і оці утворені райони, ті, що все ще залишаються,
Чи дійсно вони зараз самостійні, чи все-таки децентралізація трошки у нас така викривлена вийшла? Тому що от, є вже приклади, коли от в Тернополі, там Кернес в Харкові, вони ведуть свою політику в деяких речах, ну, наприклад, навіть вводити чи не вводити карантин в своєму місті. Да? І з цього приводу Зеленський, от я навіть виписала собі цитату, не можуть мери бути проти президента, проти вертикалі влади. Це проти держави. Це чистий сепаратизм, який вони прикривають децентралізацією. От дійсно, коли ми отримаємо ці громади, як буде вимальовуватись от вся оця конфігурація державна, адміністративна? Чи дійсно ми рухаємось до цього, ну, якби, містечковості, там, неофеодалізму, як зараз говорять, коли мер буде, ну, мені ніхто не указ, а тим більше, от ми прикордонна територія? Ну, я б сказав тут і да, і ні. Насправді, законодавець чітко прописав можливості. Є власні повноваження органів, а є делеговані. Це статті 27-38 закону про місцеве самоврядування. І там є чіткі вимоги до очільників міст, районів, сіл, селищ. Тому тут не в цьому справа. Як мені здається, тут велика проблема в непрофесійності сьогодні вертикалі виконавчої влади. Чого міські голови йдуть на такі кроки, бо вони бачать кричущі поразки. Наприклад, утворення цього фонду COVID-19, воно було дуже запізніло. Алгоритму дій не було, бюджети спустошували всі спочатку місцеві. Тобто так була надана можливість використовувати ці кошти, але де державний бюджет? А далі, до сих пір ми називали, що там ситуація, тут, якби був режим надзвичайної ситуації, надзвичайного стану, тоді б держава зобов'язана була фінансувати і можливості, і відповідальність. Сьогодні вся відповідальність покладена на міських голів. Це не зовсім професійно з боку центральних органів виконавчої влади. Більше того, це не зовсім щиро. Тому що і ресурси громади потратили, і відповідальність на них. А, знаєте, давати якісь нерозумні вказівки. Я навіть знаю по Сумській області, скільки їх є, коли там формували і 3-й, 10-й, 20-й, насправді воно було не потрібно. Але тим не менше, це от хаотичні рухи, які не призводять до результату, от вони і породжують такі моменти. Наступне – це те, що міські голови, які несуть відповідальність, знову ж таки, згідно з законодавством, вони ухвалюють рішення, вони мають мати більше повноважень. А не виключно їм регламентують, рекомендувати міським головам там і так далі, тоді вжити таких-то заходів. Після того йде тотальний контроль, рекомендувати слово умовне. Пишеться для того, бо в законодавстві такий от пробіл є. Насправді можливостей стільки потрібно, сьогодні в самоврядуванні немає. І, ну, я ж і кажу, що у нас нібито воно є, а нібито все одно держать на повідках усіх міських голів. Тому, безумовно, що це не щиро і неправильно по відношенню. Те, що вони бізнес пробили, сьогодні ж зрозуміло, бюджет не виконується. І навіть через ті заходи, якісь незрозумілі. Я досі дивуюся, коли ще визнав головний санітарний лікар, що заборона ходити парками біля річок, це просто, щоб людей налякати. Маніпуляція. Вже просто не говори про це. Це ненормально, коли в інших країнах люди дихають свіжим повітрям, так само, ну, протидіють якимось там хворобам. У нас це забороняється. Тобто настільки непрофесійно, неправильно, незрозуміло, нефахово. Тому безумовно, що будуть такі результати. А мені здається, що вже процес децентралізації вже стримати неможливо. Люди відчули свободу. Я зараз кажу про професійних політиків місцевого рівня. І це нормально, коли ти рахуєш кошти, коли ти розумієш, що у тебе є свій бюджет, яким ти розпоряджаєшся так, як вважаєш. Ну це ж якщо він є. А якщо, наприклад, ми говоримо, що у нас той завод закрився, той не працює, там скорочення, там проблеми, землі так само, ну що мають від землі сільські ради зараз? Ну тобто бюджету реально, з чого його брати? Я б, ну, тут якраз є питання в децентралізації. От подивіться, будь ласка, зараз дії нашого керманича обласного, так, голови адміністрації, де є потужне підприємство, він там фотографується. Відкривається магазин якийсь там із солодощем, він там. А чому його немає там, де є зриви, де невиконання? Ми кажемо про велике будівництво і показуємо дорогу там Суми-Київ від Недригалова до Сум. А вже поряд із Сумами напрямок Харкова, наприклад, виїзна група, напрямок на Лебедин. Абсолютно стоїть будівництво. До речі, вже другий рік. Там або один трактор, або взагалі нікого немає. Лебедин взагалі проблема. Дороги немає, але там його немає. От вам і контроль. Чого депутати там не стоять, не фотографуються, може з лопатою десь там. Тоді буде результат. Але це кошти держави. От там якраз кошти державного бюджету. І там державна програма «Велике будівництво», а результату немає. Тому, знову ж таки, питання професіоналізму. Там, де воно і так рухається, туди не трать час. Твоя задача – робити там, де, ну, десь механізм не спрацьовує, десь потрібна участь твоя, десь потрібно сконтактуватися з міністерством, з виконавцем. Оце робота очільника, а не фотографуватися і, ну,
спроба подобатись виборцям і не більше. Ну, вчора, до речі, в Сумах був голова Верховної Ради Дмитро Разумков, і губернатор там говорив про величезні плани по залученню інвестицій, а перед цим, от тижнів два тому, здається, приїжджали турецькі інвестори, і була маса проєктів, які от пропонувались їм для інвестування, в тому числі, от, наприклад, такий проєкт, як будівництво там багатоповерхівки біля Чешки, ну, і аеропорт, і льодова арена, і що там ще, не пам'ятаю, щось по спорту, ну, тобто, вже земельні ділянки, от так на виході, ну, є ж перспектива. Це поки що слово перспектива. Дивіться, як мені здається, абсолютно непрофесійно підготовлена була зустріч. Коли заходить потенційний інвестор, його перше перевіряють, бо є шарлатани і за кордоном, на жаль. По-друге, дають, ви думаєте, є проблема сьогодні в будівництві? І навіть у Сумах є люди, які готові вкладатися і будувати, цілити будинки. Землю не дають. Чи не буде це спробою просто завести бізнесмена із якимись своїми інтересами? Але навіть не це важливо. Коли ми, наприклад, говорили про аеропорт, там цікаво, що от люди розглядали, підписали меморандум. До речі, це знову ж таки, на мою думку, це замилювання очей, бо що таке меморандум? Прямий переклад цього слова – це нагадування. Да. То один одному нагадали, що ми, можливо, будемо щось робити, можливо, не будемо. Друге, яка відповідальність за невиконання умов? Жодної. У нас яскравий приклад – Будапештський меморандум, який боляче вдарив по всіх нас. Його можна ігнорувати. Третє – аеропорт. З якою метою його будуть використовувати? Але тут ще смішна інша сторона. Аеропорт – власність обласної ради. Представника обласної ради немає. Обласної ради, а вони про це, якби я на вашому городі огірки продавав комусь там, або ще щось, не спитавши вас, для чого. Це дивно, незрозуміло. І є ще один момент. Аеропорт – це об'єкт підвищеної небезпеки, так, і він вважається стратегічним об'єктом. Для того, щоб заводити туди інвестора на такі об'єкти, повинні бути погодження А, Служби безпеки, Б, МЗС, бо тих людей, які заводять кошти в такі об'єкти, їх потрібно перевіряти, їх потрібно брати обіцянки відповідні. От прикордонна область. Завтра віддадуть аеропорт під якісь літаки там чужі. Ну це ж можна таке зробити теоретично. Ми ризикуємо, ми не знаємо під що. Я скажу більше, мені здається, що аеропорт там. Крім усього, тихенько там проговорили, що вони ще хочуть збудувати готель п'ятизірковий. От скажіть, потрібно в Сумах? У нас такі дуже багаті люди, що хочуть в таких готелях. Чи тут три крапки, а далі ми кажемо для того, аби отримати ліцензію на ігорний бізнес? Ну, скоріше, я тільки… Да. От, а тепер давайте скажемо, який виграш буде від сьогодні нашої області для міста. Як правило, ну, якщо навіть це відбудеться, збудують готель, це буде мережа. Вона буде зареєстрована десь там в Києві, в Дніпрі і так далі. Тобто податків тут не буде. Якщо говорити про державний рівень, що вони хочуть отримати там 4,5 мільярди, Бог з ним. Але сьогодні вже діра у бюджеті 100 мільярдів. Чи врятується 4 мільярди нас? При тому, що ми знаємо, що ігорний бізнес підтримує всього 40%, 60% і більше зараз проти введення цього закону. Скажу більше, цей закон вже визнаний неконституційним, адже в ньому є речі, які один одному суперечать. Наприклад, от я так поверхово пам'ятаю, в одному розділі написано, що членів комісії подає прем'єр-міністр і на уряді їх затверджують, а в іншому розділі, що їх державна служба відбирає, а потім подає для уряду. Ну, так не може бути в одному законі таким, і таких недоречностей більше 20. Тобто закон не буде діяти. Якщо не буде діяти, не цікаво буде інвестор, який приховав, що він буде льодову арену, все щось, вони настільки прибутково, щоб будувати в нашому маленькому місті. Але те, що тут будуть мати інтерес саме збудувати готель, щоб під цим, от яке, що ми будемо робити? Ми будемо охороняти, прибирати, можливо, готувати їжу. Оце все, що від цього отримує. Тобто ми будемо обслуговувати багачі. І, можливо, під це візьмуть аеропорт, щоб чартерами возити сюди багатих людей, бо в нас дешева робоча сила, б законодавство лояльне. Тому от тут треба дивитися поміж строчок. Більшого я, на жаль, тут не бачу. І інвестиція в розважальні заклади. Невже нам не треба піднімати заводи, десь забезпечити додану вартість для того, щоб люди отримали зарплату, могли там розвиватися. А це все, повірте мені, таких бажаючих є багато. Чого місцева влада їм не дозволяє? Питання зараз до їх, знову ж таки. Тому, знову ж таки, це питання до професійності. Велика гра, красива картинка, а насправді поки що я не бачу перспектив, на жаль. Да, яскрава обгортка, цікаві такі ідеї, сяючі очі від захвату, а за ними нічого немає.
Тому поки що з такою владою от якраз є про що подумати, задуматись, чи варто довіряти якомусь фільму там, який не має ніякого, паралельно з реальністю не має ніякого відношення. Багато чого, запитань, на жаль, все більше і більше. А відповідей дуже мало. Ну, можна побажати нашим глядачам тільки тверезо мислити і критично сприймати всі події, які відбуваються, про які нам розповідають. Дякую за розмову. Було цікаво. Навзаєм.